нет. Щось вас дуже бистро вбило. Вони зверху, я з води тільки виліз, вони почали стріляти. Одного кінчились патрони, другий підхопив і виходить, що... Камеру взяв, то ли? Да, щоб без перериву вони стріляли. О, вже ближче. Так, там і магазин є. Болі голови, зрозу ти війна. А де ти кеш в магазині? Ну, дольше. О, ну, там стріляють блин. Люди. Блін, він прийде сховати, так. Оно люди, оно люди. Ось около нас прям. І от міти. Один. Один, до магазину, мабуть, біжать. Ось об... Стоп, стоп, комер, боти. Боти біжать. То куди ставлять? Короче, я ставлю ось от, десь ось тут, наверное. Сто. Чи так високо кидаєш? Ти достанеш? Щоб видно було, я сховався. Отмічай, отмічай. Moving here. Примазав. Enemy fighter here. Давай, давай, давай. Там же держать треба время. В смысле держать? Блять, я щас убил. Оцього ж ти не отмітив. О, він сховався за цим, не видно. А що один? Ще раз є нічого. О. Давай. Що стріляє? Ще п'ятьох надо. 10 раз його треба було відміти, чи ні? Чи так не так? Достоячень? А, бля. Треба було на двері її кинути. Ось, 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 біжай, щас. Давайте, йдіть сюди. У мене броні нема, конечно. Це в магазину спочатку треба було найти. Ще минута осталось. Найти. Ну, то. А по чому ми... А, ні. 31, 30% осталось. Ти вийди з неї. Нажми О. Ми всі там б'ють. Кинь отак під ноги той. Та зайди всередину. Коло дверей. Блять, треба було тут на двері її кидати десь. Кинув? Чи куди ти побіг? Та що ж я кинув? Короче... Побігати ще одну пошукати, може не йде. Вже воно не включиться. Все? Вже не. Навіть ще одну шукати треба. Коротше, треба магазини шукати. Це так зараз. Побігли шукати ще одну. Я ти сраний магазин, йоба. Ось тут толя магазин. Не знаю. Ось. Mm.
Человек в заколзе. А, тут уже нема ни хрена. Кости не взять. А, пластины клюются. Не купляется? Купляется. Так, що робимо? Побігли шукати камеру. Вона тут клоун. О, побігли. Якраз я його походним зробив. Блін, тут якраз евакуація. Ти бачиш? Блять, треба було саморізати Я щось не пойму, де той клоун. А я не знаю, де вона ділася. Його забрав вона, я думаю, що той включив її. Забрав хтось бомбан? Ну, ти оце, я, чуєте? Держи. Я ще хтось. Ну я вам кину. Що ти там кину? Ну вам де, що де? А, рюкзаки? Рюкзаки, оце ці йок, секретні документи. А, це Толя, хай. Воно на полу. Де рюкзак? То ти ж забив, то ти ж собі купляв, Толя, наш ти друг. Ти кажеш рюкзаки, ти вже забив. Я вже купив, а, я забрав рюкзак. А задання що, іщезло? Да. Та десь іщезло, я ж біг, та більше нема. Я думав, що відключився. Ні, не відключав, я ж. Відключати то треба всім. Все видержане вино, чи не треба нікому? Мені. Вино якесь, не знаю яке. Це за 750 не піде, мені треба якесь. А де видержане? Це за півтори воно, чи за скільки? А то за 750 воно. За 750 не піде. Короче, по домах три лози шукати ту камеру. Чи ти клоун? Ілюмінація. Чи ілюмінація? Там кто чуть. Ого. Что за граней? Что, и ты задание забрал вообще? Да. Что это за херня? Located the
known as Bullfrog on your TAC map. He's transporting a valuable weapon case. Intercept at your discretion. Тобі толявали, чи ти? Люди, бля. А де? Я думав бути. А, внизу воно. Там скільки їх було один? Двоє. Двоє? Так. Одного я вбив, не знаю. Ми сьогодні в туалеті сховався один. От того, що ти збив. Там в туалеті сидить. А другий побіг за здання. А ну на киші. Я його звалив, завалив. Ти на киші звалив? Толя, дивись, цей 100 літа буде бігти. Він у домі, в домі, то бути. В туалеті направо, дивись. Нема. Обіг кром дома, значить. Так, жетона взяв? Толя, і тобі рюкзак. Я Богдана маю. Мені рюкзака не треба, мені треба цей. Броню мені треба. А! Той броню взяв. Воно хтось біжить. Тут вона чи буде. Блін, я його взяв в жетона. Це ти зверху, але це якийсь друг, не той. Блядь, він мене огробив, сука. Може в цьому домі він? Ось його він. Мудок. А в тому самому домі, де я був, виходить. Богдан, є великий рюкзак? Нема. А не поняв, де це мій вдівся? Хто? Я ж тебе питав за рюкзак. Я ж купляв собі. Я не знаю. Подожди. Це ще один. Ще людина. На вулиці? Да. Це лежить. Ultra One, you've secured a tag. That enemy squad will be tracking you. Так, я вже два жетона взяв. Отут жетон був, ось лежав. Значить, він на криші десь тут. Все, мама. Все, звалив. Ultra One, be advised, that dog. Оля, бери ось рюкзака. Іди наверх. Це цей, що мене огробив, вбив. Толя, йди сюди наверх. Блін, броні немає, да? Надо радіоактивні оці треба. Кому треба? Злитих нижніх бить. Ось о, рюкзак. Бери, йди. Радіоактивні оці треба? Херню оту, бля. Стержні. А стержні треба? А. 4 штуки. Але ж в мене зараз воно завдання не взяти в руку. Ну то нема смислу, чи що. Да. Короче, думайте бістріше. За стіни треба. Та треба 3 магазин. Блін, треба цей. Патрони треба. Ящик кидати? Там у мене більший рюкзак лежить. Ото не буде мій. Не знаю. Попитаю кому? Патрони, якщо є. Там же ж не забувайте. Людина ж внизу ще є одна. А, ще один живий? Да. Ще один живий. Блін, я записну. Аня йде. А чого?
Ще когось завалив? Чи це бот? А ось що оцей труп? Ось він лежить. Чуєте? Це той, що ти тоді завалив. У нього більший теж рюкзак є. Там якийсь рюкзак. А де ти бач? На вулиці? Так. Да. А, все валяється. Ну все, то це все, всі трує. Це велику рюкзакові. Це я її цим завалив. Ну все, йдемо, куди ми йдемо? Евакуїремося, вже це 4.44. Ну йдемо на руководці. Вони ще лежать, бачиш, навіть ще хтось є. Вони лежать. У мене БПУ. І вони ж не просили. Хіба вони просились? Ні, наче. О, сьо він, сьо він. Де? Всередину зайшов. Отам. I got you. Ціла купа, блядь. Ти його та нам. А, вже проситься хтось. Ти що, ще когось поймали, чи не? Та хер його знав, хто там вже. Це боти. Ти ж у мене вакуватися. А біжимо, яку ми харастимо тут, не? Бо щас це приїде. Я не знаю, три кожному, мабуть, з камери беруть. Ей, біжимо посеред цього. Там є ще дві не біжуть. Який? Це зробиш. Ти ж її труси. Ні, не воді, а там, на березі. А-а-а. Ну вже фіг з ним. Следующую котку можно. Так, жетона я одного взял. И я взял жетона. И я взял два, наверное. Подожди, а мы... Я взял жетона, и он исчез. А чё? Может, там не было уже? Отдать их? Не, я взял, и он исчез, жетон. Чего оно засчитает? Так. Ultra One, extraction is inbound at this time. Так, воно... Іду я в магазин збігаю. Купи мені БПЛО. О, 140 тисяч, непогано. Комікси. То що, продаю радіоактивне паливо це? Да. Купи БПЛО. This is Dino 4. We're approaching the LZ now. Keep it secure for us. Все, треба сюди вибігти. У нас тут лужень. Dino 4 is holding at the extraction point. Advise you get here fast. Шміт вже прилетів, бій. Давай. Dino 4 to actual. Хлопці беруть завдання, наверное, щоб бачити, чи далеко люди одні, а не для того, щоб знайти. А вірно, більше всього. Де отроди знаходяться. Так, да, думаю, має щось роблять, думаю, щоб не... Там воно. Диві, а ці спортсмени більше осталось, тільки вони аж на другому кінці корпу. А тут все забрали цього спортсмена завдання. Так. Жетони мене, мабуть, защитили. Так, да, зараз нижня я теж подивлюсь. Я подивлюсь, нижня відмітила. Так, да, защитило. Ну так, да, що та й два я взяв. І той раз одна. А їх всього треба було два, так? Да? Це вже пулі літають.